деякі сценарії щодо розвитку ситуації з голосуванням у Конгресі США за законопроект про пакет міжнародної допомоги, у тому числі для України, нагадують гостросюжетний детектив. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на спільній з високим представником ЄС Жозепом Борелем прес-конференції у Києві. Я вчора вночі отримав останній звіт з Вашингтона про можливі сценарії розвитку подій щодо голосування у Конгресі Сполучених Штатів за законопроєкт про пакет міжнародної допомоги, у тому числі для України. Деякі сценарії нагадують гостросюжетний детектив. Усе дуже заплутано, залежить від багатьох факторів і може рухатися прямо, вліво, вправо. Я думаю, що питання якогось базового сценарію зараз дуже актуальне для самого Конгресу Сполучених Штатів, тому що все настільки міцно заплуталося там всередині, що конгресменам і сенаторам самим треба визначитися з якимось базовим сценарієм руху. Водночас він додав, що в цьому є і позитивна новина. Всі шукають рішення. Очільник МЗС акцентував, цитую, тобто дискусія не сфокусована на тому, як це рішення не ухвалити, а дискусія сфокусована на тому, як ухвалити це рішення якнайшвидше. Він поінформував, що Україна щодня працює з американською стороною, в основному не публічно, оскільки там замішані питання внутрішньої політики, зокрема щодо кордону, і щоб рішення про голосування за законопроект про пакет допомоги для України було ухвалено якнайшвидше. Підсумовуючи, Кулеба зазначив у цьому контексті, що хоче відверто похвалити ЄС за те, що своїм рішенням від 1 лютого про виділення 50 мільярдів євро для України Європа продемонструвала своє лідерство. В той час, як хтось демонструє своє лідерство, інші демонструють і показують себе як аутсайдерів. Зараз ми поговоримо саме про режим Лукашенка і про таку персону, як Лукашенко. І з наступною гостею, прес-секретар Світлани Тихановської, Ганна Красуліна на прямому зв'язку. Ганно, я вас вітаю і рада вас бачити. Привітання. День добрий. Анна, ми поговоримо з вами про те, що нещодавно з'явилася у публічному доступі інформація про те, що Лукашенко дозволив своїй армії стріляти по мирному населенню. Про це йдеться у відповідному указі білоруського диктатора. Анно, чого боїться Лукашенко? Чому відповідні такі укази укладаються, застосовуються, пишуться? І як до таких змін поставилися самі білоруси? Лукашенко боится белорусского народа, потому что белорусский народ не перевернул страницу, и как в 2020-м сказал ему «уходи», так на этой позиции и остается, и не признает его легитимности, его права на то, чтобы управлять страной и отдавать какие бы то ни было приказы. При том, что, смотрите, на самом деле они убивали и раньше. Они убивали и раньше, потому что во время протестов в 2020 году силы специальных операций были приданы ОМОНу. Силы специальных операций, чтобы вы понимали, это Министерство обороны, то есть это армия, это армейские части, специальные отдельные армейские части. То есть это была армия, которая была направлена против белорусского народа. И они убивали. Зафиксировано случай 11 августа в Бресте, когда Геннадия Шутова убили выстрелом из огнестрельного оружия. И потом на суде вот тот, кто убил, убийца, он выступал в качестве потерпевшего, а Шутов, убитый, в качестве обвиняемого. То есть вот так выглядит белорусский суд, но теперь после этого указа, который подписал Лукашенко, уже не требуется вот эта бюрократическая вообще волокита с этим судом, да, чтобы изображать эту картинку. Это первое. И второе, по сути, с вот этих вот военных снимается ответственность, с тех, кто будет держать в руках оружие против мирных граждан, снимается ответственность за убийство. И это в том числе влияет и на сознание тех, кто это делает. То есть вот эта последняя преграда о том, что убивать нельзя, она снята.